Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Готельєри, ресторатори, представники торгових центрів і чиновники на кілька годин пересіли на інвалідні крісла, аби на собі відчути, з якими бар'єрами щоденно стикаються люди з обмеженими можливостями. Такий експеримент організували у Superhumans центрі. Таким чином тут хочуть привернути увагу власників бізнесу до цієї проблеми, адже вже зараз в Україні багато людей з інвалідністю, а після війни їх буде ще більше, тому варто готувати наше суспільство. Заїжджати на похилу поверхню потрібно, крутячи два колеса синхронно, короткими рухами і трошки нахилятися вперед. Інструктаж, як користуватися кріслом колісним, а саме так його правильно називати, проводить Уляна Пчолкіна. Громадська активістка, консультантка з питань безбар'єрності. Жінка 18 років на колясці після ДТП. Нині вона проводить екскурсію представникам ресторанних мереж, готелів, торгівельних компаній і чиновникам. Швидше безперервні поштовхи сильні. Два десятки людей зголосилися на кілька годин пересісти на коляски, аби на собі відчути, з якими бар'єрами щоденно стикаються люди з інвалідністю. Такий експеримент організували у Superhumans центрі. Тільки на власному досвіді можна зрозуміти, як це заїхати в заклад, як потрапити в вбиральню, як взагалі людина почувається сидячи, так, і комунікація. Тут дуже багато нюансів. Учасники екскурсії самостійно спробували скористатися пандусом, ліфтом, відчинити і зачинити двері. Також мали змогу поспілкуватися з пацієнтами центру, які тут проходять реабілітацію. 29-річний Руслан Гілязов з Полтавщини – обійця подвійна ампутація після поранення у червні під Бахмутом. Нині він очікує протезування. Мені здається так, потрібно якось думати за тих людей, які були на передовій, які отримали поранення, і щоб для них було більш комфортно пересуватись по місту і в інших яких організаціях або закладах. Після екскурсії учасники відзначили, пересуватися у кріслах колісних складно. І це при тому, що вони рухалися безбар'єрним простором Superhumans. Значно складно, незвично. У нас частково є вже доступні вбиральні, але з огляду на от зараз на екскурсію, на цей досвід, я думаю, що ще попереду багато змін. Також тут провели лекцію про те, як правильно комунікувати з тими, хто зазнав травм. І головне, що потрібно зробити, аби приміщення магазинів, готелів, ТРЦ і навіть медзакладів відповідали вимогам доступності та безбар'єрності. Давайте почнемо з лікарень. Я знаю, що це звучить дуже дивно, але лікарні не всі доступні, школи не всі доступні, бо це ми успадкували від радянського, ще від радянщини, і це дуже великі інвестиції. А є речі, які треба будувати вже нормально. Це бізнес-центри, робочі місця, це те, що може робити бізнес. Це перша така екскурсія в центрі, але не остання, запевняють організатори. Усе для того, щоб спонукати український бізнес зробити свій простір доступнішим для людей з інвалідністю. Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти СІТВ, єдині новини.